Допомога Заходу допоможе Україні зірвати плани диктатора Володимира Путіна та звільнити окуповані Росією території не одномоментно, а в кілька етапів. Про це повідомляє звіт Інституту вивчення війни. Зазначається, що наразі сили оборони провели кілька масштабних контрнаступальних операцій, які були успішними в оперативному плані впродовж усього повномасштабного вторгнення. Однак такий підхід до звільнення території не є єдино можливий для Збройних сил України. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що вихід з нинішньої позиції війни в Україні є складним завданням як для російських, так і для українських військ. В інституті переконані, що менш масштабні контрнаступальні операції Збройних сил України відкривають можливості для досягнення оперативно важливих цілей без викликів, що пов'язані з проведенням більш масштабних контрнаступів. Цитуємо. Менш масштабні контрнаступальні операції, ймовірно, дозволять Україні швидше почати підривати здатність Росії використовувати ініціативу на всьому театрі воєнних дій і швидше зменшити певний тиск на сили оборони на всій лінії фронту. Водночас в ЄСВ переконані, що західна допомога для Збройних сил України – це єдиноможливий шлях для зменшення намірів російського диктатора знищити українську державність та ідентичність, не жалкуючи часу або вартості. Також оборонна допомога західних партнерів здатна забезпечити сили оборони України необхідним обладнанням та зброєю в обсягах у терміни і в регулярності, що дозволять їм проводити масштабні операції зі звільнення тимчасово окупованих територій. Такі операції Збройні сили України не обов'язково мають бути окремими та швидко широкомасштабними. Вони можуть бути серією складних контрнаступальних операцій, що відбуваються наприкінці 24-го та впродовж 25-го років. Та й загалом, от Інститут вивчення війни, його аналітики кажуть, що західне озброєння може дати змогу нам, власне, проводити, я так резюмую, так, якісь локальні операції на певних напрямках, до прикладу те, що зараз роблять наші нацгвардійці на Серебрянському лісництві біля Креміної, де вибивають ворога з його позицій. Але також ключова, і про це сказав Володимир Зеленський, щоб Україна перемогла, всі обмеження мають бути зняті. Про це от каже Володимир Зеленський, мається на увазі, що обмеження ударів західної зброї по території Російської Федерації. Це от говорячи про удари у відповідь по Російській Федерації, він зазначив, Володимир Зеленський, що це не риторика, а реальний план. Київ чекає на рішення союзників. Якщо світ хоче бачити Україну на карті, відповідні кроки мають бути конкретними та швидкими. Ну, знову ж таки, удар 8 липня по Києву, в тому числі в першу чергу по лікарня Охмадит не призвів до зміни політики Сполучених Штатів Америки. Там на офіційному рівні сказали, що вони не поміняють наразі підхід ударів їхнім озброєнням по території Російської Федерації. Наразі, нагадаю вам, є обмеження. Ракети АТКМС радіусом дії 300 кілометрів ми не можемо використовувати без обмежень. От радіус дії – це прифронтові області Російської Федерації, так, орієнтовно 100 кілометрів. Це і «Хаймерс» можуть чинити удари. І, відповідно, ми знаємо, що це й каже наш Генштаб, що, власне, дозвіл, обмежений хоча б, але дозвіл таки бити по Білгородській Курській областей, зробили неможливим розширення лінії бойових дій аж на Сумську область. Ну, відповідно, зробили дуже непросту ситуацію для ворога на Харківському напрямку. Давайте рухатись далі і говорити про те, що відбувається в нас у підсумку після саміту НАТО в Вашингтоні. Нагадаю вам, 9-11 липня відбувся ювілейний 75-й саміт. Про це будемо говорити з нашим гостем. Це голова громадської ліги Україна НАТО Сергій Джерч. Пане Сергій, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Давайте з вами, вірніше, давайте ви в нашому ефірі підсумуєте саміт дводенний НАТО в Вашингтоні. Реальність очікування, чи було досягнуто всього того, що декларувалося, і чи, можливо, відбулось щось, що вас здивувало? Ну, ви знаєте, ми ж від НАТО багато не хочемо.
Ми хочемо просто членства в НАТО, тому що всі роки незалежності України ми активно співпрацювали, досягали стандартів, критеріїв. У нас є так багато законодавчих актів, які нас поєднують. Це ми входимо в програму «Партнерство заради миру», у нас є хартія про особливе партнерство, є програма розширених можливостей. Україна – стратегічний партнер НАТО. Не просто партнер, а єдиний стратегічний партнер, який є в НАТО. У нас є Рада Україна-НАТО, тобто наступний крок – це вже само членство. Але очевидно, що консенсусу в НАТО немає. Ми тоді розглядаємо саміт як в такому перерізі, що якщо немає такого політичного рішення, яке б нас задовільнило, повинно бути на шальках терезів щось таке вагоме, щоб відповідало цьому статусу. Ну, зокрема, йдеться про ту військово-технічну, військову, фінансову, економічну допомогу, яку країни-члени НАТО можуть надавати і надаватимуть Україні. Власне, про це йшлося. Взагалі, всі дні, всі розмови, всі плани, які НАТО обговорювало, там питання України стояло завжди. І навіть, наскільки я знаю, підрахували цю підсумкову декларацію, де, здається, 59 раз згадана Україна і 43 рази Росія в контексті негативному Росія, звичайно, в контексті того, що вона загрожує світовій безпеці. Тому, власне, якщо ми підсумуємо всі ті речі, які були прийняті щодо допомоги Україні, то це, в принципі, досить такий вагомий внесок. Тамас, якщо говорити про те, що на саміті НАТО, в тому числі і Столтенберг, очільник генсек НАТО, згадали про Китай і про реальну загрозу з боку Китаю в підтримці Росії в цій війні. Наскільки це безпрецедентно? Тому що, наскільки я розумію, наскільки я ознайомлювався, що раніше Альянс нікого не звинувачував в бойових діях, а от Китай отримав таку, і там вже в Китаї Пекін офіційно відповів, що, мовляв, це нечувано, що вона звинувачують. Ну, є факти. Китай постачає обладнання для Росії, для того, щоб Росія випускала зброю, ракети. Це всі такі продукція двійного призначення, це очевидно є. Тому що, якщо б цього не було, то не було б цих зауважень з боку НАТО. Але в цьому контексті цікаво, що НАТО запросило своїх віддалених партнерів. НАТО є група віддалені партнери. Це Нова Зеландія, Австралія, Японія, Південна Корея. І тут цікаво, що Україна теж може розвивати співпрацю з цими країнами і в рамках політики НАТО. Так як ми стратегічні партнери НАТО, майбутні члени НАТО, ми теж цю політику підтримуємо. Співпрацю з демократичними країнами Індійсько-Тихоокеанського регіону. І тут у нас з Японією є договір про безпеку. А ось на фоні того, що Росія підписала з Північною Кореєю щось там, то ми могли б підписати договір з Південною Кореєю з питань безпеки, якщо Південна Корея на це погодиться. Слід відмітити активність Австралії, яка вперше надала величезну допомогу як для себе назовні, так би мовити, в військовому плані. Це вперше, можливо, в період після Другої світової війни 170 мільйонів доларів Австралія виділила. Навіть будуть представники Австралії в цьому командуванні новому, яке розміщується в Німеччині саме по логістиці, по поставці для України. Ну, також є Нова Зеландія, яка маленька країна, але, можна сказати так, відчайдушно нас захищає в політичному плані. Тому я маю на увазі, що розвиваючи ці всі контакти з цими країнами, і НАТО, і Україна посилюють і їхній вплив на Тихоокеанському регіоні. В якомусь сенсі це тиск і на Китай, який повинен подумати про переглянути, можливо, свої відносини з Росією. Пане Сергій, от згадуючи про обіцянки на саміті НАТО, ну так, от власне всі лідери провідних країн, членів Альянсу, в своїй промові в першу чергу розпочинали свій спіч саме з України. Вони вже кількість навіть навели, скільки раз згадувалася Україна. Але от обіцянка, що Україна незворотньо прямує в Північно-Атлантичний альянс. У мене запитання, що ми незворотньо прямуємо в НАТО? Чому нам не дати запрошення? Запрошення не може не зобов'язувати по хронології, так? Запрошення просто може існувати як факт, що Україна запрошена в НАТО. А вже далі в тому самому русі
співпраця там. Є ж країни, які роками вступали після отримання запрошення. Навіть от недавно, та скандинавські країни теж 2 роки чекали, поки там Туреччина і Угорщина дадуть своє зелене світло, значно, звичайно, маючи свої вигоди. Питання, чому не дати запрошення, якщо ви кажете, що ми незворотньо будемо в альянсі? Ну, ви слушно зауважуєте, що саме запрошення все ще потребує певного часу логістичного для того, щоб відбулося саме набуття членства. Проте, очевидно, консенсусу немає. І в НАТО є велике лобі проукраїнське, яке виступає за те, що треба активно допомагати Україні. Але якщо немає такого консенсусу, то повинно ж бути все-таки щось сформульовано. НАТО повинно мати якусь позицію. І, зокрема, позицію в плані відповіді Росії. Тому що ми пам'ятаємо, перед самим самітом був такий закид Чудернацький, я б сказав, Путіна, в плані того, що віддайте нам всі свої території, які ми вписали собі в Конституцію. Ну, добре, що собі вони в Конституцію не вписали місяць і сонце, тому що вони могли і це собі вписати в Конституцію. Тому віддайте нам все, що ми собі там придумали, і гарантуйте, що Україна не буде членом НАТО. Так от на це НАТО дало відповідь, що шлях України в НАТО незворотній. І це означає, що це Україна буде членом НАТО. Тобто, взагалі, розмови про те, чи бути Україні в НАТО, чи не буде, з боку третіх сторін, вони не мають ніякого сенсу, є деструктивними і взагалі не потрібні. Тобто, Росія тут повинна закрити якби свої ці якби критичні моменти в такому плані. Тому я думаю, що є така боротьба і єдність протилежності в НАТО. З одного боку, консенсусу немає щодо вступу ще, але всі розуміють, що це повинно відбутись, і якась позиція міцна така, все-таки проукраїнська повинна бути. І все вилилось в такий варіант в комюніке підсумкового. Пан Андрій, така трошки не конспірологія, але от варіант розвитку подій теоретичний. Чи можна також роздумувати над тим, що Альянс не поспішає нам надавати навіть запрошення в НАТО, тому що розраховує, можливо, як варіант, це питання буде включене в майбутні перемовини між Україною і Росією. Ми просто знаємо, що одна з вимог окупанта – це, аби ми ніколи не вступали в Північно-Атлантичний альянс. І чи може цинічний Захід, факти цинізму вже спостерігалися не раз в їхній допомозі нам, що вони саме тут не роблять конкретних кроків, тому що це може бути винесене питання на можливих якихось в майбутньому, невідомо коли, рано чи пізно перемовинах. Цією заявою про незворотність вступу України в НАТО вони відрізали всі ці можливості. І тут є, звичайно, розуміння, що в частини лідерів є побоювання, що сьогоднішній вступ України в НАТО змушує їх всіх почати якісь бойові дії або мати таку загрозу бойових дій безпосередньо з Російською Федерацією там на різних фронтах. Тим більше сьогодні гібридні загрози, не обов'язково мати кордон з Російською Федерацією, щоб воювати чи конфліктувати. Тому якби цей фактор стримує. Але є усвідомлення того, що Росія ворог, Росія агресор, Росія дестабілізує, Україна повинна бути в євроатлантичній спільноті, це європейська країна. Тому ж, проголосивши таку незворотність, вони відрізали всі ці закиди і можливі такі бажання Росії приторговувати членством України в НАТО. Тому що закиди ці там діалоги, чи це якби для НАТО не є загрозою. Ну так, очевидно, там вони це сприймають. А сам факт членства можливий, якби певні виклики щодо можливо, конфронтації дає. Але в мене тоді така думка виникає. Якщо немає сьогодні консенсусу щодо прийняття України до НАТО, то все рівно є консенсус протидіяти Росії. Тому, будь ласка, давайте
колеги, партнери, друзі, протидіяти Росії так, щоб це було відчутно для неї, щоб це зрештою досягло результату, щоб це не затягувалось там на рік, два, п'ять. Давайте сьогодні вже щось робити поза НАТО, якщо НАТО не може включити Україну в свій склад сьогодні, то все рівно потрібно якимись іншими шляхами досягти того, щоб ця агресія Путіна в Європі припинилася. Пане Сергій, також би хотів згадати і Грузію, тому що вони разом з нами прагнули йти в НАТО, але вперше з 2008 року на саміті, тобто 8 рік, це вже 16 років, вперше за 16 років на саміті щорічному НАТО Грузія взагалі не згадувалась. Наскільки це проблемно для регіону і наскільки це можемо вважати перемогою на Кавказі Росії? Ну, це не перемога, але це надзвичайно гальмування. Тобто, ну, оцінка об'єктивних реалій. В Грузії проросійська партія прийшла до влади. Наприклад, ми їх на початку широкомасштабного вторгнення просили про надання систем протиповітряної оборони, які колись їм в свій час теж надали для підтримки. Вони відмовились, сказали, що в них немає такої можливості нас підтримати в цьому аспекті. Ну, це окрема історія. Ми знаємо, що багато грузинських солдат, військових воюють в Збройних силах України, і грузинський народ нас підтримує. Інша справа – це сьогоднішня там, політична активність Грузії, яка призводить до того, що дещо гальмуються такі проєвропейські процеси. Ну, ви знаєте, я згадую в свій час, якби до 2008 року, до того, коли планувалось надати план дій щодо членства в НАТО і Україні, і в Грузії, з боку НАТО прогрес в Грузії оцінювали вище, ніж в Україні. І навіть планувалось, що потім разом ці дві країни набудуть цього члена. Хтось когось почекає, підтягнуть реформи і разом набудуть цього плану дій щодо членства НАТО. Сьогодні ситуація виглядає радикально інакше. Ну, сподіваємося, що грузинський народ відстоїть своє право на європейське майбутнє. Пан Сергій, хотів би запитати також зміна вперше за 10 років очільника Північно-Атлантичного альянсу. Єнс Столтенберг 1 жовтня йде, і на його місце приходить нідерландець Марк Рютте. Чи це щось міняє для України? Це краще, гірше? Чи посада генсека НАТО не така впливова, аби мати на щось сильні важелі? Для нас це позитивно. Я дуже чудово відпрацював Єнс Столтенберг, норвежський політик, дипломат, який багато років допомагав Україні сам фактом своєї активності щодо підтримки України. Цю саму позицію, мені здається, буде займати і Марк Рютте, нідерландський політик, який багато років був прем'єр-міністром. Ми знаємо всі його заяви протягом останніх років. І Марк Рютте це та людина, яка розслідувала під час його каденції розслідувалася трагедія MH17, коли велика кількість голландських громадян, нідерландських громадян загинула. І зрозуміло, що це було спричинено Російською Федерацією, яка уникала відповідальності за це. І вони розуміють, наскільки ця війна жорстока. Тому я думаю, що Марк Рютте буде продовжувати цю ж позицію. В цілому НАТО консервативна організація, тому ті всі концептуальні плани, які прийняті, декларації, які озвучені, стратегічні концепції, які є в НАТО, вони всі будуть виконуватись. Марк Рютте буде цьому слідувати. Взагалі в НАТО головна структура – це Північна Атлантична Рада, генеральний секретар не є директором НАТО, він більше щось ближче до прес-служби, я б так сказав, він озвучує всі ті рішення, які прийняті в Північно-Атлантичній Раді. Він роз'яснює цю позицію, він пояснює певні аспекти, і він головний комунікатор між НАТО і суспільствами різних країн, між НАТО і пресою, журналістами. Тобто він головний спікер сьогодні. І його посада
не є там визначальною, але його сама активність, його участь в тих чи інших нарадах, зустрічах, в тих чи інших поїздках, вона привертає увагу преси більше, ніж, скажімо, це був би інший якийсь чиновник з НАТО. Тому, власне, він цю активність може особисто проявляти, і таким чином підтримка певного напрямку буде проглядатися. От ви згадали вже, пане Сергію, сьогоднішня що розмови, що НАТО створює нове командування України НАТО в Німеччині. Наскільки я розумію, це підхід, коли вже саме НАТО контролюватиме виділення коштів з членів Альянсу Україні, чи я правильно розумію? Бо раніше кожна країна окремо вирішила, скільки вона може виділити Україні, по відповідній мали пройти процедури узгодження в їхніх урядах чи інших там керуючих органах. А зараз буде значно спрощено. Тобто НАТО буде акумулювати суми і давати Україні. Мені здається, що це буде, можливо, краще навіть, буде більш ефективніше. В принципі, країни нам допомагали, але напряму ця робота потребувала якихось запитів, там дозволів парламентів, внутрішня ситуація в країні з виборами, вона теж впливала на ту чи іншу позицію лідерів. І це так виглядало. Але якщо це буде здійснювати структура НАТО, а всі ці країни є членами НАТО, вони брали певні зобов'язання по підтримці рішень НАТО, там уже розмова буде іншою, на іншій мові, так би мовити, на іншій тональності. І тому навіть Угорщина, яка, наприклад, заявляла, що вона ініціативно не буде допомагати Україні зброєю, навіть говорилось про те, що через свою територію вони не будуть пропускати зброю, яка може поставлятись Україні. В рамках НАТО у них є якісь певні свої зобов'язання, і вони повинні виконувати ті речі, які НАТО прийняло. Тому мені здається, що це буде більш не те, що простіше, а в більш такому руслі спрямовано на логістику, на таку технічну, на технічну роботу по організації цієї допомоги для України. Пане Сергію, ще одне запитання щодо можливого теоретичного заходження по другому колу республіканця Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Наскільки це справді є проблема для НАТО? Наскільки в НАТО справді хвилюються з цього питання? Чи все ж таки Трамп своїми резонансними заявами більше намагається вибороти собі крісло президента, а згодом вже буде діяти не так, як він заявляє? Ну, тут широке поле для таких різних оцінок. Навіть я чув, що, можливо, б там на саміті НАТО обговорювалося питання Трампа. Ну, я кажу, що при живому Байдені це якби не етично говорити про Трампа, враховуючи те, що Байден – господар цього саміту. Це якби зоряний час для Байдена. І невідомо ще, як відбудуться вибори і хто буде там переможцем. Це очевидно. Але зрозуміло, що якби такі на шпальтах газети, якісь кулуарні розмови, це все може бути. Тим більше, я маю на увазі обговорення майбутнього президентства Трампа, як можливого. І ті дії, які будуть з його боку, тому що звучали різні такі заяви, які одна протирічить іншій, іноді вони якісь відірвані від реальності, такі чисто виборчі, мають характер виборчих гасел, таких передвиборчих гасел передвиборчої кампанії. Ну, мені здається, що в Сполучених Штатах є дуже потужні дві структури. Це дипломатична служба з людьми з великими знаннями, з великим досвідом, з великими можливостями, з аналітичними інституціями. І військова – це генерали, це військові розвідка, які мають багато теж інформації тверді якісь переконання. Я думаю, що ці два стовпи, вони будуть підтримувати той шлях Сполучених Штатів, який і був. А зрозуміло, що для США членство в НАТО надзвичайно важливе, тому що НАТО – це в два рази потужніше, ніж окремо Сполучені Штати. Тому навіщо бути, навіщо втрачати таку можливість бути в два рази потужнішим? Це якби
негативно і для США, і для Європи бути роз'єднаним. Росія в свій час багато працювала на те, щоб розвалити цю трансатлантичну єдність, якось там загравати там з якоюсь особливою європейською політикою безпеки. Але це якби все робилось в розрід того, що якось віддалитися від американців. Мені здається, що і американці, і європейці розуміють, що разом це Євроатлантика, це європейська цивілізація і існування НАТО, воно забезпечує безпеку і Північній Америці, і Європі, і в даному випадку, мені здається, так і буде все продовжуватися. Ну, пане Сергій, головне, аби так Трамп думав, тому що він може подумати інакше, що НАТО в два рази вдвічі сильніше з США, а він може подумати, третина країна в два рази буде слабша без нас, та? І ми все зберемо для себе. Різні можуть бути думки. Мені здається, що я завершу лише два слова, що іноді передвиборчі заяви і реалії після виборів – все різні речі. До речі, так часто і трапляється, навіть в випадку з Трампом. Таке вже було. Дуже сподіваємось на те, що його заява – це лише метод вибороти собі крісло президента Сполучених Штатів Америки. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами був голова громадської ліги Україна НАТО Сергій Джерч. Ну от, власне, ми говорили про те, про НАТО і про заяви Північно-Атлантичного альянсу, про те, що вони декларують незворотній процес входження України в НАТО. І от НАТО не має сумнівів у тому, що хотів більше вам розповісти про те, що створюється в Німеччині, так, окрема координація Україна-НАТО, для чого вона координується і буде функціонувати детальніше. Так от, НАТО створить нове командування Україна-НАТО у Вісбадені, Німеччина, для координації поставок озброєнь та тренувань для українських збройних сил. Як зазначають у виданні «Стерн», це рішення було прийнято на саміті НАТО у Вашингтоні, і його мета – підвищити ефективність та швидкість допомоги Україні, зменшивши залежність від Сполучених Штатів Америки. Як зазначає от видання, ініціатива також розглядається як запобіжний захід на випадок того, що до влади, от ми проговорили, так, прийде Дональд Трамп на пост президента Сполучених Штатів Америки. І, власне, раніше Трамп висловлював сумніви щодо продовження підтримки України, що викликало побоювання щодо координації поставок та озброєнь та тренувань наших оборонців. Нове командування буде діяти у тісній співпраці з групою сприяння безпеці в Україні, яка вже працює у Вісбадені. Штаб-квартира НАТО у Вісбадені буде доповнена філіями в Польщі, Румунії, Словаччині та Бельгії. На думку, власне, експертів, нове командування України НАТО у Вісбадені зумовлене насамперед логістичними причинами. Експерти вважають, що переведення координації допомоги України до НАТО зробить підтримку більш інституто-аналізованою та розподілить її на ширші плечі. Також це зменшить залежність від Сполучених Штатів Америки, що покращить позиції України на переговорах з Росією. Ну, а рано чи пізно ці переговори, вони, зрештою, повинні бути. Давайте більше говорити, що в нас в Одесі, що відбувається на півдні загалом, і яка там ситуація. З нами речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Пане Сергію, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Пане Сергій, що за останні 24 години відбулося в Одесі, області і в Чорному морі? Чи є якісь серйозніші загрози від Росії з води та, можливо, неба? Тому що ми знаємо, вони регулярно намагаються влучати в нашу інфраструктуру. Ну, перш за все, мусимо говорити про те, що зараз у нас лунає сигнал повітряної тривоги по всьому півдню, тому що Мі-31, це зрозуміло. Одещина збиває розвіддрони, попередньо один таки знищили. Як кажуть, в Одесі він пішов покупатися, бо втомився. І, власне, активність повітряної розвідки ворога, вона є вже традиційною. Вона передує тому, що ворог може наносити потенційно ракетний удар. Поки що це точкові ракетні удари. Абсолютно вірно, це балістика з території тимчасово окупованого Криму. Атаки піддається енергетична інфраструктура. І знову ворог взявся за портову та припортову інфраструктуру
намагається зашкодити роботі тих експортних маршрутів, які на сьогодні Україна дуже успішно реалізовує. Ну і, власне, ця повітряна розвідка, вона є активною, традиційною і для Миколаївщини, для Херсонщини, для південної частини Запорізької області. Загалом там в середньому за добу, якщо брати наш південь, то десь приблизно кількасот, 300 в середньому вилітів і розвіддронів і використання інших дронів, які мають збирати певну інформацію, то, як кажуть, є робота у наших і повітряних сил, відповідно, мобільних вогневих груп, ну і тих всіх підрозділів зенітно-ракетних військ, які сьогодні є у тих чи інших частинах. Знову таки розуміємо, ворог активізував цю розвідку. Що стосується ситуації в морі, то, власне, сьогодні на чергуванні в Чорному морі кораблі ворожі, вони відсутні. Ракетоносії взагалі сьогодні в них видимо вихідний, знаходяться в порту Новоросійськ, до речі, який ворог намагається убезпечити від можливих ударів українських морських дронів. Ну, Азові ворог тримає три кораблі, більше для того, щоб, по-перше, і намагатися імітувати начебто проведення відповідних навчань особового складу, а, власне, береже свої кораблі від можливих уражень. Так що ситуація є повністю контрольована, сказати, що вона відрізняється чимось від дня вчорашнього, я не можу. По лінії бойового зіткнення, то ми говоримо про те, що ворог намагається атакувати в районі населеного пункту Урожайне дуже активно, це Времівський виступ. Ми говоримо про те, що ворог там поработено, намагається проводити певні штурмові дії. Щодо лівого берега, втрат наших позицій не допущено. І є активізація ворога на частині наших Дніпровських островів, але ці засоби пересування по воді, які є у ворога, вони вражаються нашими дронами, тому що мале повітря, і ворог це теж визнає, мале повітря на цьому напрямку залишається за нашими підрозділами. Хоча ворог теж дуже активно діє і артилерією, що стосується правого берега, по Херсону б'ють і вдень, і вночі по тих громадах, які знаходяться поблизу Дніпра. До речі, Сергій, скажіть, будь ласка, а от розвідувальні дрони, ви кажете, що один вже пішов купатися або втомився. Чи збільшилася кількість, власне, цих розвідників ворожих, які намагаються вивідати позиції чогось чи когось на нашій землі? Ну, скажу так, що менше не стає. Тобто, якщо ми говоримо про досягнення там повітряних сил, відповідно, повітряне командування Південь, зокрема, то кожного дня знищуються і не лише розвіддрони, тобто номенклатура доволі таки серйозна. Це і, зрозуміло, орлани, про які найчастіше ми говоримо, це і зава, це, наприклад, і ланцети, тобто є номенклатура, яка постійно присутня у цьому списку 200 збитих ворожих дронів. Тому в середньому, ну я ще раз кажу, менше активність не стало. Пан Сергій, якщо говорити про останнє, що ми підписали двосторонню угоду, це з румунами також підписали, і про те, що вони безпосередньо будуть брати участь в розмінуванні Чорного моря. Наскільки це важливо, наскільки це справді є потужний хід, і от замінованість, вона справді є такою глобальною, такою фундаментальною в Чорному морі? Я думаю, що, можливо, на сьогодні навряд чи хтось візьме на себе, скажімо так, відповідальність точно визначити, скільки може бути ворожих, ми говоримо за російські, перш за все, міни, ворожих мін у Чорному морі. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення ми говорили, що ворог починав з 400 мін, які він розкидав в акваторії Чорного моря для того, аби змінувати підходи до портів Великої Одеси. Потім була Каховська ГЕС, змито, відповідно, мінно-вибухові прилади, які були з нашого лівого-правого берега, прийшли сюди річкові міни, в тому числі. Скільки ворог ще накидав, скільки він зробив мінувань, підходів до наших портів, до нашої акваторії, на сьогодні важко це сказати. Тому і, власне, і говорили також у вашій студії про те, що було би добре, це була ініціатива України, аби наші партнери по Чорному морю долучилися до цієї тематики мінно-вибухової, тобто розмінування. І, власне, бачите, румуни, болгари, Туреччина вже працюють.
працює в цьому напрямку. Відповідно, після перемоги і Україна буде, тим більше у нас є мінні тральщики тепер подаровані нам європейцями, для того, щоб вони теж могли брати участь у цій надзвичайно важливій справі. Пане Сергію, якщо говорити про саму Одесу, та не тільки Одеса, це по випадки, які трапляються в інших містах України, вночі спалюють автівки військових. Проходила інформація, що начебто це росіяни, вони намагаються винайти якихось, можливо, неповнолітніх, проплатити якісь 2-3 тисячі доларів. Загалом, що про це відомо і хто може за цим стояти справді? Ну, насправді, це в будь-якому разі зрозуміло, що це російське ІПСО, створити відповідний настрій у людей. А щодо там тисячі, двох тисячі доларів, то я знаю, що одному з таких затриманих, наприклад, заплатили, не лякайтеся, 937 чи 67 гривень, все, що він отримав. Ну, це, власне, як з агентами ФСБ, російськими агентами, яких наймають там за там 70-50 тисяч гривень, в підсумку вони не отримують нічого, тому що працює Служба безпеки України. Звичайно, тут без допомоги одеситів, можливо, важко буде зараз відразу так кардинально вирішити цю проблему. На жаль, вона є, ми не можемо її замовчувати, все це присутнє. Тому, звичайно, звертаємось до одеситів, будь ласка, повідомляйте про підозрілих людей. Тим більше, ці люди можуть знаходитися абсолютно поруч з вами, а для своєї звітності вони можуть показувати і автомобілі цивільних громадян, що це, наприклад, там працівники ТЦК, як сьогодні хайпово говорити про це, або військовослужбовці Збройних сил України. А взагалі, я думаю, що ця проблема буде вирішена з часом. Можливо, треба трошечки дати правової волі самим одеситам, щоб вони провели таку виховну роботу, так як вміють це робити в Одесі і, власне, в Україні в цілому. Пане Сергію, і на завершення, спека зараз в Україні дуже потужна. Одеські пляжі, наскільки люди туди проходять, на які пляжі відкриті, не відкриті, як це регламентується, хто регулює і чи вдається пояснити людям, що є пляжі, де є ризик натрапити на міну, тому не варто туди сунутися. Ви знаєте, власне, я зараз більше повірю в те, що я зможу десь зліва або там справа побачити в степах України підводний човен, ніж потрапити найближчим часом на море. Але відповідаючи на ваше запитання, то скажу так, локації відкриваються, є відповідні правила, відповідне розпорядження. Кількість цих локацій збільшилася. Навіть в області відкрили одну таку локацію, де попрацювали військові, аби не було якраз тих проблем мінно-вибухових. Тут головне до людей треба звернутися. Міни, це звичайно так, і сигнали повітряної тривоги. На них треба реагувати, тому що персональна відповідальність людей – це найлегше сказати. Як кажуть, відповідайте ви, і це ваші проблеми. Але все-таки хочеться, щоб люди насолодилися відпочинком, у кого це є така можливість, і найголовніше, не постраждали. Тому що ворог цинічний, він може бити будь-де, а тим більше, якщо летить балістика, іскандери, то ви бачите, зараз вони наповнені суббоєприпасами, тобто це касетна бойова частина, а вже може бути багато жертв. Краще себе там поберегти і потім відпочивати. Дай Боже, і ми з вами теж відпочинемо, колись побачимо море. Лише після перемоги, пане Сергію. Дякую вам. Точно, лише так. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам з нами був Сергій Брачук, з яким ми регулярно говоримо про те, що відбувається в Одесі. Та не тільки в Одесі, так? Сергій регулярно розповідає і про Чорне море, і про Крим, і про те, що на лівому березі зараз відбувається. З нами був Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». А я на цьому буду завершити свої три інформаційні години з вами. Залишайтесь 24-м. Ми намагаємося завжди вам актуально, оперативно повідомляти, що відбувається в першу чергу на лінії бойового зіткнення, на фронті, де наші оборонці, хлопці та дівчата, роблять просто надзусилля і нереальні речі для того, аби знищити ворога і таким чином звільнити нашу землю від цих от нелюдів, які прийшли в Україну. Ну і залишайтесь 24-м, далі буде не менш цікаво. Наступні три години з вами буде Софія Трощук.